Протестувальників затримають. Сергій, у нього це колега наш з Радіо Свободи. Що з тобою сталося, Сергію? Газовий балончик, працівник поліції прямо в обличчя. Чуємо, що працівник поліції, каже Сергій, колега наш, пшикнув газовим балончиком прямо йому в обличчя. Ось гроші буде. Людині погано, а в неї наручники на спині. І ці дебіли не бачать, не вважають за потрібне зняти з людини наручники. Подивіться, вони грузять людину. І не зняли її наручники, передають лікарям. Ви ж лікарям даєте людину, наручники зніміть. Наручники зніміть людині. Куди ви це мовили? Ми не знаємо, є старший. Носілки заберіть тільки. Давай, на счет. Раз, два, три. Наручники зніміть йому. Куди ви це, де старший? Давай, давай, давай.